Севолод Нестайко. Пригоди близнят козенят. Жили собі двоє хлопчиків близнят Вітя і Вова. Добре, здається, жили. Щасливо. Щодня їли морозиво і цукерки. Ходили в дитсадок, де була гойдолка, каруселя і симпатична вихователька Галина Михайлівна. Іграшок мали вдома стільки, що й не перелічити. Був у них веселий велетень тато, який водив їх у зоопарк, у цирк або в кіно. І була в них лагідна гарна мама, яка їх пестила і називала ніжно Мої козенята. Але хлопчикам не подобалось їхнє життя. Поганське в нас життя, сказав Вітя, щодня треба вмиватися. Чистити зуби, їсти манну кашу. І на кожному кроці говорити, будь ласка, дякую, вибачте, підхопив вова. А бомбошики від портьєри одрізувати ножицями не можна, стіл полірований, шкрябати виделкою не можна. Навіть у своєму власному носі лупати пальцем не можна, злочин. Хіба це життя? Вітя і Вова сиділи у кущах біля паркану і зітхали. То був не просто паркан, то був кордон, переходити який їм було суворо заборонено. За парканом починалася вулиця, яка вела до річки. По вулиці їздили машини, автобуси і тролейбуси. А річка, ви самі знаєте, що таке річка. Хоч Вітя і Вова вже вміли плавати, бо цілу зиму ходили з татом у басейн. Але о, о, чуєте, мама уже гукає. Вітя, вова, козенята мої, де ви? Не здумайте йти на вулицю. Козенята, козенята, прогундосив Вітя, а кроку ступитися самим не дають. Справжнім козенятам і то краще. А що ж? Прогондосив Вова, бігай, де хочеш, стрибай, скільки хочеш. І вмиватися не треба, і зубів чистити не треба, і манної каші їсти не треба. І не треба на кожному кроці говорити будь ласка, дякую, вибачайте. Слухай, Вітько, а ти б хотів, щоб ми разом стали кузенятами, хоч на день, га? А що ж, хоч до річки збігали б самі покупатися. Хотів би і я. І тут раптом, за паркану почувся свистючий голос: Це ми можемо влаштувати. Вітя і Вова здригнулися від несподіванки, потім зиркнули в шпарку. За парканом на вулиці біля підворіття сидів жебрак з дерев'яною ногою, на милиці, з довгим гачкуватим носом. У нього був один єдиний великий жовтий зуб, який стирчав з губатого рота. Хлопчики дуже здивувалися вони ніколи в житті ще не бачили живих жебраків, тільки в кіно і по телевізору. А жебрак тим часом спритно підповз ближче до шпарки і з присвистом зашмакотів. О, шановні громадяни Вітя і Вова! Я чув, що ви б хотіли обернутися на козенят. Це прекрасна ідея. Я сам колись був один час маленьким козенятком. Це не життя, а казка. Стрибаєш, бігаєш, мекаєш, бекаєш. І ніяких тобі турбот. І ніхто тебе не учить, ніхто тебе не виховує, ніхто тобі не читає мораль. Отож то й воно, сказав Вітя. Саме так, сказав Вова. А, а ви хто такий? Ну, я, я, зам'явся жебрак. А яка різниця? Я хочу вам допомогти. Я можу обернути вас на кузенят. А як? Звідки це ви можете? спитав Вітя. Де це ви навчились? спитав Вова. Ви вчений, академік? Ні, я так би мовити, я сам навчився, самоучка. Я аматор, чаклун аматор. Це моє захоплення. Хобі, як тепер кажуть. Бачите, працювати я не можу, інвалід, от і доводиться, він жалібно шморгнув носом. Хлопчикам стало його шкода. Вова хотів був спитати, чому ж ви не відновите собі ногу, раз ви вмієте чаклувати, але посоромився. А, а як ви це робите? спитав Вітя. Ну, це, звичайно, важко, але якщо ви мені допоможете, я зроблю. Не, головне, треба, щоб ви дуже дуже захотіли стати козенятами, і тоді я. Вітя подивився на Вову. Вова подивився на Вітю. Чесно кажучи, їм уже не дуже хотілося стати козенятами. Але було якось незручно перед цим самодіяльним чоклуном аматором, який так жалібно шморгав носом. То як, Вітько, захочемо? Непевно спитав Вова. Я знаю, знизав плечима Вітя. Якщо ненадовго, на півгодинки, бо скоро ж тато з роботи прийде. Ми ж сьогодні йдемо на іменину до тьоті Наді. Нас через це мама із дитсадка раніше забрала, пояснив Вова. На півгодинки, на півгодинки, закивав чаклун. Можу, навіть на десять хвилин. Будь ласка, хто перший? Як хто перший? перезирнулися Вітя й Вова. Ми обидва перші, ми завжди разом, тільки разом. А вже ж, вони ж були близнята, їм завжди купляли все однакове, і одягали однаково, і їли вони одне й те саме, і завжди були рівні. І як же це так, щоб один із них став козенятком, а другий ще лишався хлопчиком? Ні, тільки разом. Я так не можу, закупили в свою товсту губу чаклун. Я ж все-таки на фахівець. «А Аматор, треба рахуватися. Знаєте, давайте так, ви одвернетесь один від одного, я вас по черзі зроблю, а потім ви повернетесь і буде, ніби ви одночасно. Ну, будь ласка. Ну, гаразд, зіткнули Вітя й Вова і одвернулися один від одного. Спершу голос чаклуна пролунав за парканом біля Віті. Вітя ві ді вітя від дівій спомпітя, від війс ві Потім таке ж саме заклинання пролунало біля вови. Вова видівова віддійс пампова, виді вій свій вас, віді віс пампас. Після чого чаклун задоволено хмикнув і сказав Все. Можете обертатися. Хлопчики обернулися і заблимали один на одного очима. Он у тебе, пробекав вітя. Що у мене? промекав Вова. У тебе ріжки. І у тебе. Ой, ми стали козенятами. А що я вам казав? Хе-хе-хе, а ви не вірили. Ой, а чого у нас хвостики такі мене козенячі? здивовано мекнув Вова. Хвостики у близнят справді були не короткі, як у козенят, а довгі, з китицями на кінцях. Я не винен, я не винен, це не я, запротестував Джоклун. Це, мабуть, ви не до кінця дуже хотіли. Це ви не старалися. Я ж не фахівець, я ж аматор. А нічого. бай байдуже. Бекнув Вітя. Так навіть краще, зручніше. І він почухав своїм хвостом собі за вухом. От і чудесно. Віді вас, віді вас, віді віс пампас. І чаклун замовк. Близня та кузенята зазирнули у шпарку, чаклуна за парканом не було. Чаклун зник. Бе він? здивовано бекнув Вітя. Ме, знаю, розгублено мекнув Вова. А -бе дуже», – махнув хвостом Вітя. Якихось десять хвилин беуте нам, козенятами, не будемо гаяти часу. Ме, будемо, мабуть, так і треба, махнув хвостом Вова, і близнята козенята підстрибом побігли до річки. З розгону кинулися вони у воду і давай хлюпатися. Плавати і пірнати. Їм було так гарно й весело. Ніхто не гукав з берега Вітю, велась, вово не запливай, ніхто не хапав їх заратиці і не тяг із води. Плавай і пірнай скільки хочеш. Накупавшись, вони лежали на березі, валялися, перекидалися у траві. Потім знову купалися, хлюпалися, плавали і пірнали, забувши про все на світі. Ніхто їм не заважав. У тому місці берег був безлюдний. Лише далеко, ген ген під вербою, якийсь старий рибалка сидів із вудочкою. Але він був дуже завзятий рибалка, сидів, ушпинившись у поплавець, і нічого в світі не помічав. Сонце пішло вже на вечірній прох. Тіні подовшили, потягло прохолодою. Ой, Вітько, що ми собі думаємо? мекнув раптом Вова. Це ж уже тато з роботи прийшов, нам же до тьоті на іменини. Швидше на берег, бекнув Вітя. Вони вискочили на берег, обтрусилися. беж, чаклун, розгублено бекнув Вітя. Нам же треба уже обертатися на хлопчиків. «А вже ж, ми, ми ж не можемо так іти на іменини, жалібно замекав Вова. Може, ото він? І Вітя показав ратицею на рибалку під вербою. Ме, схожий, зовсім ме схожий, зітхнув Вова. Може, він обернувся, раз він нас зміг обернути, й сам може обернутися на кого завгодно. Побігли. І близнята козенята пострибали берегом до рибалки. Дядечку чоклун, обертайте нас швидше назад у хлопчиків, рішуче забекав Вітя. Нам треба до тьоті на іменини, замекав Вова. Рибалка підвів голову, обернувся, глянув на них. «Чу, якісь козенята. І знову вшпинився у поплавець. Обертайте швидше. настійливо забекав Вітя. На іменини треба, замекав Вова. От розбекались, розмекались. Рибу мені пополохаєте. Тільки клювати стала, Ану киш!» І рибалка сердито махнув на них рукою, а тоді підняв грудку землі і кинув у них. Козенята змушені були відбігти. Ні, то не був чаклун, то був звичайний рибалка, і він не розумів їхньої козенячої мови, да для нього то було просто собі бекання і мекання. І тут тільки до близнят козенят дійшов весь жах їхнього становища. Вони не могли порозумітися з людьми, не могли навіть розказати, що з ними сталося. Люди не розуміли їхньої козенячої мови. Це ж і тато з мамою не зрозуміють і не впізнають їх, не можна у такому вигляді повертатися додому. Лизня та козенята розгублено перезирнулись і заплакали. І раптом вода у річці попід берегом біля них завирувала і забулькала. Як ота вона булькає у каструлі, коли закипає, причому великими, великими бульбашками. Бульбашки одна за одною підіймалися і лопалися, випускаючи пару. Підніметься, спучиться великою такою півкулею і лопне. Підніметься, підніметься і лопне, і звідти пара. І от нараз одна така булька піднялася, лопнула. І з під неї з'явилася голова чаклуна. А потім і він сам. Причому він не виплив з води, а вигулькнув сухий, сухісінький, наче вода його не торкалася. Уф. сказав чаклун, ступаючи на берег. Уф. запарився. І справді він весь парував, як чайник. Ой, обертайте нас швидше, відчайдушно забекав вітя. На іменини відчайдушно замекав Вова. Ех від вітя, ех від вова, скрушно похитав головою чаклун. В тому то й справа. Думаєте, чого я затримався? Бігав ж додому, зазирав у чаклунські довідники та підручники. Забув я нещасний, як це робиться, забув потрібне заклинання. Все ж таки я аматор, самоучка. Та так і не знайшов нічого, не встиг, бо зараз сідає сонце, і мені більше не можна тут бути. Або ходімо зі мною, або доведеться вам усю ніч до ранку бути козенятами. Близнята кузенята спантеличено перезирнулися. Оце так. Та не бійтесь, це зовсім близенько, на зворотному боці річки. Я швиденько знайду заклинання, і через якихось кілька хвилин ви знову станете хлопчиками. Тільки мерщій, бо сонце зовсім сідає. Ну, що було робити близнятам? Як подумали вони, що на всю ніч залишаться козенятами, то аж хвостики у них затремтіли. Вони навіть не втямили, як цей чаклун живе на зворотному боці річки. Мерщій, повторив чаклун і ступив у воду. І вода завирувала, запарувала і розступилася перед ним. Вітя й Вова подріботіли за чаклуном, а потім їх огорнула пара, і вони вже нічого не бачили. Довго йти їм не довелося. Минула якась хвилина, і вони вийшли на берег з воротного боку річки. Пара розвіялася, і вони побачили, що стоять перед залізною брамою, з щілин якої валує дим. Відіві, свіді вас, відівіс, відівіс пампас, голосно сказав чаклун. Брама зарепіла і відчинилася. Перше, що побачили близнята козенята, коли зайшли, це велике вогнище, на якому щось смажилося. Біля вогнища сидів здоровенницький і кластий кабанюра з ключами і з ножем при боці. Перед ним лежала якась книжка. Він вирізував з неї лезом сторінки, жмакав і кидав у вогнище. Вгледівши чаклуна, кабанюра підхопився, низько вклонився і промовив. Приємного апетиту, смачного, відповів чаклун. Так, мабуть, тут прийнято було вітатися, бо ні кабанюра, ні чаклун в цей час нічого ж не їли. Після цього кабанюра підскочив до воріт і замкнув їх на великий засув. І враз чаклун зареготав. І жбурнув милицю у вогонь, а сам затанцював, приспівуючи. Обдурили дураків на шістнадцять кулаків, обдурили дураків на шістнадцять кулаків. Зовсім як дражнило васько бобер з їхнього дитсадка. І тільки тут вони побачили, що чаклун зовсім не кривий, що в нього прекрасні обидві ноги, і з жахом зрозуміли. Що він їх підступно обдурив, і вони потрапили в пастку. Нареготавшись удосталь, чаклун ляснув у долоні і гукнув Гей, бож бермак! Наче з під землі виріс рудий здоровенницький дядько. Придворний різник королеве бож бермак вас слухає, ваше високочародійське чаклунство. «Візьми цих двох дурних козенят, бож бермак, і постав у стіло. Та нагодуй добряче, щоб до ранку не охляли, бо королева пуршама буде незадоволена. Це ж почесні гості королеви. Ха ха. ха, -ха. Отож пильнуй. Як з ними що станеться, я з тебе зроблю жменьку попелу. Відівіс, відівас, відівіс, пампас. І чаклун зник, бо ж Бермак накинув на Вітю і Вову на легач і потяг. Королівський різник ішов. І весело співав таку пісню. «Ніхто не ріже спритно так, як бош бермак, як бош бермак, ойля труляля. -ля. Мене вбивство з веселя, і ніяка ще собака не втекла від бож бермака. Ойля труляля, -ля. не втече звідсіля, бо за поясом ножака є завжди у бож бермака, ойля труляля. -ля. Бо ж бермак вам не теля, не теляє, а різник, і зроблю із вас шашлик Ойля, труляля, -ля, мене вбивство з веселя. Близнята козенята дріботіли за ним на налегачі і тільки жалібно мекали, бо ж бермак привів їх у велике стіло і припнув до залізного кільця, що стирчало у стіні високо над землею. Посмикав на легача, перевіряючи, чи міцно прив'язав, і задоволено мовив О, самі не одв'яжетесь, не дістанете. Ну, приємного апетиту, дорогі гості, на добраніч. Він вкинув їм сіна і пішов. У стілі якраз була вечеря. Праворуч одвіті і Вови стояв сірий в яблуках кінь, за ним кобила, ліворуч руда корова. Ой, які ми бідні, заскигли Вітя. Ой, які ми нещасні, заскигли Вова. «Ой, що ж тепер з нами буде? заскиглили вони вдвох. Дядечко кінь, благально сказав Вітя, бо він стояв ближче до коня. Тідонько корово, благально сказав Вова, бо він стояв ближче до корови. А скажіть нам, будь ласка, куди це ми потрапили? Тітонька корова нахилилася до них і тихо спитала, а ви хто і звідки? І близнята, захлинаючись і перебиваючи один одного, розказали їй, як вони легковажно, за власним бажанням зробилися козенятами, і що з цього вийшло. Тітонька корова глянула на них своїми сумними коров'ячими очима і зітхнула так глибоко, як уміють зітхати лише корови. Ех, бідні, близнята, мені вас дуже жаль. Ви потрапили у лиху Чаклунську країну Пуршамію, де нічого хорошого на вас не чекає. І вона розказала їм, що то за країна. То була країна, де страшенно ненавиділи і мучили тварин, їх без кінця цькували, катували, били, різали, пекли, смажили і варили. Править країною королева пуршама, вона їсть шашлик виключно з маленьких ягнят. А оце сьогодні їй забажалося покуштувати печеню з маленьких козенят, якої вона ніколи ще не їла. Оскільки кози в їхній країні не водилися, то вона послала по козенят свого придворного чаклуна відів з пампаса. Отже ой-ой! – затремтіли вітя й Вова. Що ж нам робити? Ми ж так загинемо. Треба вам тікати, прошепотіла тітонька корова. Але як? Ми ж прив'язані. Я попробую вас розв'язати. І вона своїм рогом почала колопати вузол на легача, яким були припнуті козенята до залізного кільця в стіні. Гей, мукало!» – несподівано озвався дядечко кінь. Що ти робиш? Я все розкажу. Коню, докірливо мовила тітонька кобила, але дядечко кінь хвицнув її ногою, і вона замовкла. Я знаю і гокало, що ти за і зрадник, спокійно сказала тітонька корова. Тебе залякав бош бермак, і за жмуток сіна ти ладен зробити будь-яку підлість, але мені шкода, близнят козенят, я мушу їм допомогти. І тітонька корова розв'язала рогом вузол і звільнила вітю і вову від налегача. Тікайте. Хилившись до них, прошепотіла вона тихо-тихо, так, щоб не чув дятечко кінь. У лісі розшукайте кажана Кажановича, він вам допоможе. Спасибі, тітонько, – подякували близнята і кинулись на втікача. Вони вибігли у двір, перескочили через тин і опинилися на дорозі. Дорога вела в бік лісу. Козенята щодуху побігли по ній. Був уже вечір, і в лісі було темно й моторошно. Якби це вдома, Вітя й Вова, мабуть, у такий темний ліс що б у світі не побігли, бо, чесно кажучи, вони і в темну кімнату боялися іноді заходити. Але то вдома, а коли вони потрапили в таку халепу, що стали козенятами, і коли вам загрожує смертельна небезпека, хіба можна боятися темряви? І Вітя та Вова так дременули в той темний страшний ліс, наче там їх чекали мамині обійми. Вони забігли у найгустіші кущі і довго лежали там, отхекуючись. – А де ж нам шукати того кажана Кажановича? зітхнув Вітя. Ліс такий темний і густий. Мабуть, доведеться дряпатись на дерева, зіткнув Вова. Адже кажани по землі не бігають, а вгорі літають. І десь на верхівки дерев сідають. Мабуть, так, погодився Вітя. Що ж, давай спробуємо». І близнята козенята подерлися на дерева. Ох, як це ж було важко, адже в них на руках і ногах були не пальці, а ратиці, нічим було вхопитися за гілку. Вітя і Вова весь час зривалися і падали. І раптом вони почули голос. Куди це ви лізете? Вперше бачу, щоб козенята дряпались на дерева. То казала руда білка полетуха, що легко перелітала з гілки на гілку над вітою та вовою. Ох, не кажи, сумно зітхнули близнята. Нам дуже треба знайти кажана Кажановича, тому й дряпаємось. Даремно дряпаєтесь. Кажан Кажанович лежить хворий на галявині під дубом. Ходімте, проведу. І білка политуха спустилася на землю і повела близнят козенят крізь хащі до галявини. На галявині під дубом, оточений жучками-світлячками, і лежав Кажан Кажанович. Вітя і Вова кинулись до нього і почали розказувати про свою біду і просити порятунку. Вислухав їх Кажан Кажанович і скрушно похитав головою. Ех, ех, ех! З радістю б допоміг дорогенькі козенята, та сам, бачите, у біду потрапив. Лежу, крильцями змахнути не можу. Хотів учора врятувати двох ягняток, яких на шашлик до королеви пуршами призначили. Переправити їх за кордон пуршамії, та попався. І ягнят не врятував і сам постраждав. Злапав мене відів із пампас. І вже був би обернув на жменьку попелу, як він це любить робити, та виручило моє ім'я. Не знав він, як казати заклинання: чи кажан віді кажан віді віспампан, чи Кажан Кажанович віді віспампанович. І поки плутався, я од нього втік. Та все-таки заклинання його позначилось на моєму здоров'ї і одібрало мені сьогодні крила. Не можу літати. Так що, вибачайте, але тут у лісі залишатися вам теж не можна. Буде шукати мене з пампас і вас схопить. Думаю, що треба вам перебути до ранку десь у іншому місці. На узліссі стоїть пекарня, оскільки хліба у пуршамі і майже не їдять, більше м'ясо. Пекарня працює тільки двічі на тиждень, у понеділок і четвер. Сьогодні п'ятниця. Там нікого нема, і до понеділка не буде. Жучки світлячки проведуть вас туди, і ви там переночуєте. А вранці видно буде. Недарма кажуть, ранок вечора мудріший. Попрощалися Вітя й Вова з кажаном Кажановичем і вирушили в дорогу. Жучки світлячки летіли попереду і показували близнятам дорогу. І так вивели на узлісся. Тоді поморгали, поблимали їм своїми вогниками на прощання і полетіли назад до кажана Кажановича. На узліссі під горою стояла пекарня, поряд з нею сарай. І пекарні і сарай були обгороджені парканом, а ворота замкнені на величезний гак. Але ж віця і Вова були козенятами, а для козенят перестрибнути який-небудь паркан. Це все одно, що для риби перепливти калюжу. Вітя й Вова розбіглися раз і вже були на подвір'ї. Тихенько прочинили двері і зайшли в пекарню. Місяць світив у вікна і допомагав їм роздивлятися навколо. Пекарня була закиптюжена і брудна, по кутках павутиння. Видно, ті, що тут пекли, не були особливими частюлями. По підлозі гуляв вітер. І ні лавки тобі, ні ослона, не кажучи вже про якесь там ліжко. Тільки біля печі стояли якісь кадубці, прикриті й зав'язані ряднами. Бррр, як тут негарно і незатишно, прошепотів Вітя. Як нам тут ночувати? прошепотів Вова. Хочу піч лізь, прошепотів Вітя. А що? Давай, прошепотів Вова. І вони полізли в піч. У печі справді було затишніше. Черень була ще тепла з учора, у призку інде навіть жавріли жаринки. близнята козенята забралися у піч і повкладалися там. Було тихо, темно й моторошно. Ех, зітхнув Вітя. Як би я зараз хоч, хоч манної каші з'їв. І я, зітхнув Вова. Я там у стілі скубнув сіна, пожував. Гидота страшна, як його бідні справжні козенята їдять. У наєменина, хоть Отінаді, пам'ятаєш, який пиріг з яблуками завжди. А пончики, а коржі з маком, а морозиво з варенням. А-а-а! І Вітя заплакав, і Вова заплакав теж. Невже це ми ніколи більше у зоопарк з татом не підемо? Крізь сльози прошепотів Вова. І у дитсадок до Галини Михайлівни, крізь сльози прошепотів Вітя, і на гойдалці не гойдатимемось, і на каруселі не крутитимемось. І вони заплакали ще дужче. Навіть умиватися ніколи не зможемо, захлипав Вова. І зуби чистити, захлипав Вітя. Бо як же ратицями умиватися і чистити зуби? Довго вони плакали, нарікаючи на свою долю, І так у сльозах і заснули, десь аж під ранок важким тривожним сном. А поки вони сплять, давайте зазирнемо у стіло, звідки втекли наші козенята, і подивимось, що там робиться. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.